Середа, 12 травня, на годиннику 10 ранку. Новини стартують на Одесу Лайф. У студії для вас сьогодні працює Саша Курінь. Вітаю. І в цьому випуску поговоримо про таке. На Тираспольській площі тимчасово заблокований проїзд трамваїв. В Одеській області складання ЗНО зареєструвалися понад 24 тисячі учасників. Черговий нахабут в Аркаді, як власники кафе незаконно розширюють площу закладів. І одразу до термінових новин. Дорожньо-транспортна пригода на Тираспольській площі. Водій легкової автівки не впорався з керуванням і в'їхав в трамвай. На щастя, обійшлося без постраждалих. На місці події вже працюють співробітники комунального підприємства «Одеськ-Міськелектротранс». Як повідомляють очевидці, рух всіх рейкових транспортних засобів тимчасово заблоковано. До уваги автомобілістів, ділянку траси Одеса-Рені відсьогодні перекриють на 3 дні, як повідомляє Служба автомобільних доріг України. В Одеській області рух транспорту буде обмежений на 229-му кілометрі дороги М-15 у зв'язку з капітальним ремонтом залізничого переїзду від 8 ранку 12 травня до 17 15 травня. Окрім цього, 182 кілометри цієї ж дороги також будуть недоступні для проїзду через виконання аварії ремонтних робіт на іншому залізничому переїзді. Нагадаю, комісія з питань транспорту, зв'язку та морегосподарського комплексу підтримала виділення коштів з обласного бюджету на розробку проекту реконструкції ділянки дороги Одеса-Білгород-Дністровський Монаші з під'їздом до порту Чорноморськ у розмірі 3 мільйони 700 тисяч гривень. На вулиці Середній два жителі будинку скаржаться на стан споруди. За їх словами, з будівлі час від часу відвалюються шматки фасаду та карнізів. Через це мешканці побоюються за своє життя. І наразі там перебуває ведуча оперативного штабу Юлія Цітова. Юлія, вітаю і розкажи нам, будь ласка, в якому стані насправді будинок та чи зверталися люди до відповідних інстанцій? Вітаю, Саша. Що ж, дійсно, приїхали ми на вулицю Середня 2, тому що звернулися до оперативного штабу місцеві мешканці. Приїхали подивитися на власні очі, в якому стані їхня будівля, тому що місцеві дуже сильно стурбовані її станом та, власне, тим, в яких умовах їм доводиться мешкати. Ну і побачили ось просто своїм оком, що дійсно є вагома проблема з карнизом. І саме цей карниз, він відвалюється шматками просто на пішохідну частину. І окрім того, що це небезпечно для простих перехожих, це ще й, власне, приносить дуже багато незручностей самим мешканцям цього будинку, тому що через це затікає вода просто до квартир, особливо на третьому поверсі, який знаходиться якраз під цим дахом. І, власне, давайте взагалі послухаємо, що саме сказала місцева мешканка Тетяна стосовно стану будинку в цілому. Все падає. Парадні, як були 40 років назад, так і вони є. Подвали бомжи лазять, мусор скидають. Все падає. Трещини великі, як поставили ці маячки. Потом все это заглохло, никому ничего не надо. Никто вообще ничего не делает. Дворники не убирают, никого тут нет. Дом, посмотрите, разруха, разруха, все валится. Ну, ось скаржаться мешканці і на стан будинку, і на те, що ЖКС Хмельницький, який відповідає за їхню територію, не виконує свої обов'язки таким чином, яким би хотілося мешканцям, враховуючи те, що вони сплачують за це відповідні кошти. Ну і також, окрім карнизу, скаржаться ще й на комунікації. Кажуть, що взагалі труби дуже старі і потребують ремонту, а також заміни. І дійсно мешканці зверталися до відповідних установ. Ось тут можемо побачити, що є щонайменше 2 листа. Це відповіді на звернення місцевих від департаменту міського господарства. Це було ще в серпні. І тут зазначено про те, що нібито дійсно необхідно зробити ремонт труб, а також зробити штукатурний ремонт карнизу. А потім зазначили, що аварійним цей будинок не враховується, тому це перенесли вже на відповідальність ЖКС Хмельницького. А ось тут вже свіже таке повідомлення, це відповідь з ЖКС Хмельницького, саме від голови пана Новицького, який зазначає про те, що труби замінили, а ось карниз та дах потребує капітального ремонту, тому вони в свою чергу звертаються до департаменту міського господарства, тобто коло замкнулося. Тому оперативний штаб буде з'ясовувати все ж таки, хто має тут що робити та яким чином можна вплинути на цю ситуацію. Будемо звертатися до пана Новицького та з'ясовувати, чи дійсно вже подали цю інформацію до департаменту міського господарства. Та, звичайно, звернемося до департаменту і будемо вже там виясняти, яким чином можна на цю ситуацію впливати. Тож поки що така ситуація. Сашу, передаю слово тобі.
Дякую, Юля. Нагадаю, з нами була на зв'язку ведуча оперативного штабу Юлія Цітова, а ми приходимо до інших новин. Громадяни Палестини та Тунісу дісталися до Одещини у фурі. Як повідомляють у прес-центрі Державної прикордонної служби України, двох громадян Тунісу та Палестини прикордонники знайшли під час огляду напівпричепа вантажівки, яка прибула у Чорноморський порт на судні з Туреччини. Зі слів нелегальних мігрантів, вони шукали кращого життя і намагалися потрапити до Німеччини. За таку подорож кожен з них заплатив по 1000 євро. Наразі кожен з них знаходиться під постійною охороною до повернення до країн походження найближчим рейсом. І до оновленої коронавірусної статистики. За останню добу на Одещині зафіксували 150 випадків захворювання на коронавірус. Через хворобу пішли з життя 29 чоловік. Загалом же за добу в Україні зафіксували більше 4 тисяч позитивних тестів на COVID-19. Більше 350 людей померли. Редакція нового українського правопису повертається. Тобто 6-й апеляційний суд Києва скасував рішення окружного адміністративного суду того ж Києва, рішення про скасування правопису. Про це повідомила заступниця міністра юстиції Валерія Коломієць. Нагадаю, у січні цьогоріч ОАСК задовольнив позов громадської організації «Правова держава» та жительки міста Херсон, що діяли в інтересах неповнолітньої доньки. У березні ж Мін'юст подав апеляційну скаргу до суду у справі про визнання протиправною та нечинною постанови Кабінету міністрів України від питання українського правопису. 6-й апеляційний адміністративний суд визнав протиправними та скасував рішення ОАСК щодо відміни нового правопису. Тобто апеляцію Кабінету міністрів України по цій справі повністю задоволено. Тому, шановні учні, студенти, абітурієнти, можете й надалі вчитися та готуватися до іспитів за правописом 2019 року. Його норми були та залишаються чинними. В Одеській області на складання ЗНО зареєструвалися понад 24 тисячі учасників. Для проведення іспитів у регіоні вже сформували 140 пунктів тестування за різними предметами. Цьогоріч найпопулярнішими серед них є українська мова з літературою, математика, а також історія України та англійська. Зазначу, що цього року основна сесія ЗНО буде проведена з 21 травня до 15 червня. А от найкращі учні за результатами ЗНО отримують місячну президентську стипендію у розмірі 10 тисяч гривень. Це ті діти, які отримають в сумі, отримають 190 балів, 200 по якомусь одному предмету, і по останній сума 790 балів, це десь там, може буде 2 по 200, може буде всі там, один повинен бути 200 балів. Кафе за адресою Аркадія 3Б намагаються незаконно розширити. Зараз заклад займає площу майже 1333 квадратних метри і належить трьом підприємцям, у яких його орендує пан Збрищак. Той, своєю чергою, без жодних дозвільних документів почав будівельні роботи для підсилення існуючих несучих елементів. У Чорне море увійшов французький корвет «Командант Біро». Про мету перебування воєнізованого плавзасобу у територіальних водах України наразі нічого не відомо. Зазначу, своє ім'я судно отримало від Роджера Біро, командира французького корвету «Мімоза» часів Другої світової війни. «Командант Біро» перебуває у складі Воєнно-морських сил Франції з 1984 року. Його довжина складає 80 метрів, а швидкість сягає 24 вузлів. Корабель обладнаний 4 пулеметами, 4 торпедними апаратами та 4 ракетами «Екзосет». Нагадаю, до цього судно було біля берегів Одеси у кінці листопада 2019 року. Спортсменка з Акерману стала чемпіонкою України у вільній боротьбі. Як повідомляють у прес-службі мерії Білгород-Дністровську, Марія Зенкіна отримала абсолютну першість на турнірі серед кадетів, який проходив з 5 по 8 травня у Хмельницькому. І на цьому в мене все. Побачимося незабаром, традиційно менш ніж за годину. Дякую, що були з нами.